Так, дітки, прошу вас зараз обернутися лицем туди. І я запитую вас, чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаєшся. Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаєшся. Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаюся. Повертаємося лицем сюди. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в нього? Обіцяю. Гарно. Після вашої твердої обіцянки вірити Христу, служити йому, молитися до нього, приходити. Зараз заходимо всі до церкви і молимося молитву вірою в голос. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього виденого і невиденого, і єдиного Отця Ісуса Христа, Сина Божого, єдиного від Отця Божого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдинослушного, з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і облодився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славами, що говорив через пророка, і єдину святу, соборною апостольську церкву, і сповідую на хрещення, на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих. Oh,
хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхи». Слава Ісусу Христу! Так, дітки вже можуть носити свічечки. Це таке велике дуже свято. Не тільки у ваших сім'ях, родинах, але й в самій церкві. Бо є ті, хто рідно, достойно, свідомо приймає самого Бога. Достойні ті, які підготувалися, ті, які посповідалися, очистили себе зсередини, в хатці своїй слопотіїлі зробили порядок, свою душу очистили. Сьогодні цей такий світлий колір, який ви маєте на собі, символізує таку вашу чистоту, а перш за все чистоту таку внутрішню, не зовнішню. Зовнішність це не показує. Але найважливіше, що внутрішня чистота, без гріха. Без гріха готові прийняти до себе Бога. Такі перші свідомі кроки дорогою до вічності. Ми маємо це розуміти, особливо ви старші. Дивлячись на дітей своїх, і дивлячись на свої вже і зморшки, і сиве волосся, ми розуміємо, що насправді життя коротке, і наше майбутнє є в небі. І сьогодні такі перші кроки для того, щоб спасти себе, спасти свою душу і попасти до неба, роблять дітки. Багато з вас також посповідалися, сьогодні також будете причащатися. Мудрі цього світу, не просто розумні, мудрі цього світу, думаючи про майбутнє, дбають не тільки про тіло, щоб воно було здорове, сильне, гарне, красиве. Це зовнішнє, але внутрішнє стане. Про душу не забувати і думати в нашому житті. Світ, звичайно, спокушає своїми принадами. Ми, Господь нам дав свобідну волю, право вибору, і дав розум, ми розумні. А тому від нас залежить, якою дорогою буде йти, який вибір в житті робити, чи молитися, чи не молитися, чи йти до церкви, чи не йти, ніхто нікого не заставляє. Але сьогодні я говорю за Христом, не бороніть дітям своїм приходити до церкви. І більшість з вас каже, ми не боронимо, але вони самі не прийдуть. І коли ви не йдете, стаєте для них поганим прикладом в цьому. І найважливіше, може й найгірше, ми починаємо шкодити собі через це. Ми кожен день хочемо помочі від Бога, його благословення, але так мало в нашому житті є часу для того, щоб тих пару хвилин подякувати Богу чи його перепросити, попросити. Нам вічно не вистачає тієї години в неділю раз в тиждень прийти до церкви. Цим самим ми віддаляємося від Бога. Цим самим ми робимо між нами і Богом
стіну. Ми шкодимо самі собі, ми шкодимо нашим дітям. Тому, звичайно, що я сьогодні найбільше говорю до вас, батьки, тому що вони є такі чисті, як ангели сьогодні стоять. І нехай кожен з нас ставить собі запитання, що стається з нами, коли ми стаємо старші? Чому ми все більше і більше віддаляємося від Бога? Починаємо все більше і більше забруднювати свою душу? Що є причиною? Може свій егоїзм, може своя гордість, може своє непослухання і небажання щось змінювати, над чимось працювати, щось зле викорінювати, удосконалювати себе. Я правду знаю одна. Але чомусь для кожного з нас людей вона є своя. Насправді вона є одна. Бог для нас зробив все. Він дав нам все найкраще. Але ми бачимо, що тільки щось попадає в руки людські, ми починаємо це псувати. Повітря, вода, земля, ліси. Ну, все, що людина починає брати в свої руки, починає своїми руками забруднювати, нищити. І найгірше, як коли ми нищимо свою душу, своє майбутнє, закриваємо перед нами, перед своїми дітьми небо. Навіть не свідомі цього, але це є. Школа, церква, ми допомагаємо формувати дітей. Але найбільша школа і перша школа – це є сім'я, в якій виховуються ваші скарби, які сьогодні є скрилами ангельськими. Але дуже важливо, щоб завтра вони не були здорові. Багато від нас всіх залежить. На це ми маємо звертати увагу. Кожен на своєму місці, вчителі на своєму місці, ми на своєму місці, ви, батьки, на своєму місці. Робимо все, що можемо, для того, щоб наші діти були щасливі, для того, щоб вони були добрі, для того, щоб вони жили в любові. Коли немає в сім'ї любові, поваги, тата до мами, немає часу один на одного, діти ростуть скривджені. І потім з цими вадами, з цими болями вони йдуть в світ. Вони починають створювати свої сім'ї. Вони починають жити так, як ми їм дали цей початок ставити. І часто вони не винні в тому, що потім вони так поступають і роблять. Але ми, батьки, винні. І Бог нас запитає, ну поки можемо, робимо все для того, щоб зберегти їхню невинність і чистоту, для того, щоб вони виховувалися в здоровій атмосфері. Здорова – це не тільки дбати за здоров'я і правильне харчування для тіла, але харчування для душі, щоб була в нашому домі молитва. Щоб була любов, щоб ми мали час для Бога. І тоді Бог завжди буде мати час для нас. І завжди буде допомагати нам. І Він хоче нам допомогти. Це ми часто хочемо відкриватися на Нього. Відкривати свою душу, своє серце, сповідатися, каятися. Дітки, сьогодні ваш такий особливий день. Завжди пам'ятайте в своєму житті, що є коло вас ті, які вас дуже люблять, які готові для вас зробити все. Ваші перші друзі – це батьки, вчителі, друзі, подружки. І дуже є один великий такий друг, який хоче завжди йти з вами по життю – це Бог, це Христос, який насправді добровільно віддав своє життя для того, щоб ми могли спастися. І сьогодні ви робите ці перші свідомі кроки до спасіння. Хай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ви були здорові, щасливі,
гарні і добрі діти Божі, діти для своїх батьків, щоб батьки, дивлячись на вас, як ви ростете, тішилися і гордилися, що так багато роблять для вас і бачать, що це є добре. Щоб ви, батьки, коли діти будуть дивитися на вас, коли не стидалися, щоб ви їх виховали так, а не інакше. Так, це тяжка праця. Напевно, найважча, яка тільки є, і неоціненна, за яку не заплатить нам ніхто. Але ми є щасливі, коли наші діти є добре, коли вони щасливі. Я бажаю, щоб вони не знали, що таке війна, щоб вони жили в любові, в таких добрих ваших сім'ях, відносинах, які ви були в сім'ї завжди з Богом, в повазі до Бога. Хай Господь береже і їх, і всіх нас. Амінь. Слава Ісусу Христу.
язики уперші там. Вежеві поїдай, не сумуй, мене причасника прийми, ворога твій украй, мене домів, і поцілунку не дам тобі, як Юра, але як розбійник свої дайся. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство твій, пом'яни мене, Велику, коли прийдеш у царство твій, пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царство твій, нехай мене на судне, на судження, буде мені причасне святий твій там, Господи, але не зцілення душі тіла Бога і життя вічне. Боже, Господи, мені рішення, Боже, життя і тіло, і помилуй мене. Святослава, життя, Господи, прости в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Страхом Божим і вірою приступити. Щастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. Христової ласку я п'ю, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя свій надій, Матері Марії, радіє ангел хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Щаслива вся моя родина, я маю серці Бога Сина. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю, Ісусе.
відніме всі беззаконні ваші і всі гріхи ваші очистить. Спаси Боже людей твоїх і благослови спадкоємство твоє. Жертву цю і благословить нас на щастя, бо освітив нашу пітню.
любов серце жав пригорненням дітей сміх наш Бог, спас наш так. Ой, яке ж то мені щастя, ой, яке ж то мені рядіше, тільки я так багато, бо Ісус живе. Завітай, Ісус, до мене, сам Христа святий причастя, по предвічення родись у моїй тілесній хаті. Серце радісно тремтіло, і уста відчули щастя, кров Христа і моє тіло, я прийняла святе причастя. Слава Богу!
Михайлівська. Віддай назад. Ставайте на своє місце. Денис Суховецький. Лілія Ждек. Цяпка Злата.
хоче. Дякую всім за спільну подяку.